Жителі села Мала Корениха зустрічали погиблого Іллю Плішакова живим коридором, тримаючи у руках квіти та прапори України. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та побратими. Зв'язок з ним зник ще 25 чи 26 лютого, десь в тих числах. А про те, що він був вбитий, я дізнався вже в травні місяці того ж року. Я знав, що він зник і що його шукають. Ну, остаточне рішення ось з неділю назад мені повідомив його сестра молодша. Я поздравив його через Viber з днем рождения. Він мені відповів: «Спасибо, братан». І, ну, будем списываться по Вайберу, то есть я ему не звонил. Ну, а когда писал, он не отвечал. Я думал, он верил. До тех пор, пока не сообщили, что остаточно, что это он. Думал, что он в плену находится живой. А когда, ну, знал, естественно, истерика была. Как бы друзей хоронить, это очень сложно. Мати Іллі Оксана розповідає, у 2021 році син вступив до лав Збройних сил України. Проходив навчання. 4 січня 2022 року відправили до Маріуполя. Многі йому говорили: «Не надо, не йди, ти можеш вдома остатися». Він сказав: «Ні, я буду». Він часто дзвонив, завжди говорив: «Мамуль, все в порядку, все хорошо, я не голодний. Все у нас тут нормально, ребята хорошие, командиры, все». 2 марта он позвонил утром рано и сказал, говорит: «Мам, мы проснулись, мы одни». Я сначала не поняла, говорю: «В смысле одни?» Он говорит: «Мама, из руководства никого нет, нас оставили». И все. После этого більше зв'язку з ним не було. Далі тривали пошуки, говорить мати. Сподівалися, що син живий або в полоні. Ми написали заявлення без вісті пропавшим. Після чого нам повинні були дати і визвати на ДНК. Нас ніхто на ДНК не визивав. Абсолютно. Поки ми самі не прийшли, і півтора місяця я ходила, просила, щоб у мене взяли ДНК. Коли ми дзвонимо, говоримо, де? Она говорит: «Ваша ДНК в Киеве». Мы звоним в Киев. Вашего ДНК нет. Еще очередной месяц. Просто нашлись люди. Я прошу прощения, ну, я не назову их имена. Но эти люди после ихних звонков, после ихнего вмешательства, нашлось ДНК мое. Резко отправилась в Киев. Резко сделалось. То есть все сделалось. Тіло сина пролежало в Київському морзі 1.5 роки. Ми були в морзі, і нам в морзі сказали, що це тіла, які привезли. При першому обміні. Перший обмін, коли ще був перший обмін в іюні місяці прошлого року, 2022 року. Вона каже: «Ви ще тоді вже могли його забрати і поховати». І мені в морзі сказали: «Досі лежать тіла, і ми шукаємо родичів». За словами матері, її син загинув від осколкового поранення. Він був зірочка. Він завжди був веселий, дружелюбний. Він завжди всім на допомогу йшов. Завжди. Я ніколи його не називала Ілля. Я його завжди називала «моя Нюсечка». Відспівали та поховали полеглого захисника в селі Мала Корениха. Іллі Плішакову було 26 років. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.